маму лишать батьківських прав, ви понимаете? Третє розкажу, школа називається і так. Ого, я тут така побачилася. Взагалі я не хотіла туди йти. Ти що, ти ганяєш? Складися в красиву квіточку. Усім привіт! Привіт, привіт, привіт! Сьогодні маю дуже важливу місію. Я як старша сестра веду свою молодшеньку в школу. Де моя молодшенька? Моя малесенька Русичка. Йдемо в 10 клас. Ми в Голландії. Конкретно зараз в Утрехті. Ми знайшли тут школу міжнародну, де зробили кілька класів для українців. Вони там будуть навчатися, а це більше як така асиміляція. Давай посмотримо карту. Треба подивитися карту, бо ми загубимося і не прийдемо в школу. По факту нам пощастило, тому що з нашого містечка Монфорт в школу їхати всього півгодини одним транспортом. Від зупинки там взагалі пройтися 5 хвилин. Але поки ти їдеш, реально можна забути, куди збирався. Бо довкола неймовірні краєвиди. Українським біженцям проїзд поки що безкоштовний з паспортом, а для деяких учнів у Хаментах навіть спеціально виділяють кошти на проїзд. Ти що, так ганяєш? Я ж її показала. Дитина. Я братан! Школа, до речі, безкоштовна, і оцінок тут, принаймні, до кінця цього семестру не ставляють. Ми зараз йдемо в школу. Ого, я тут таке побачила. Це, походу, школа. Скажи, що воняє. Воняє. Стежка до школи йде через кущі і річку, тому там постійно волого. Кусають комарі і дійсно трішки тхне. Офігеть. Вау. Красиво. Я хочу таку. Ми в імпровізованій студії. Руслана на фоні. Складися в красиву квіточку. Що ж, добре. Далі про школу. Школа називається Ітака. Русь. Ти мене збиваєш. Вибачте. Вийди, зайди нормально. Зараз. О, ні. Школа називається Ітака. Такий підрозділ, він не один. Так, знімай. Третє розкажу, школа називається Ітака, щоб ви вже точно не забули. В Утрехті є така школа, створили величезний підрозділ, в якому діти, що тікають зараз від війни, можуть навчатися своєю рідною українською мовою. Я вважаю, що це дуже класно і заслуговує окремого місця, аплодисментів і компліментів в бік нідерландців, які потурбувалися, щоб діти могли комфортно навчатися дуже далеко від свого дому. Записатися туди дуже легко. Я просто зайшла на сайт їхньої школи, зараз ви бачите це на своїх екранах, і просто заповнила анкету. А потім зі мною в день, в який ми визначили, зв'язалася консультант українською мовою, теж ми спілкувалися. Вона заповнила всю необхідну інформацію, нічого складного, це BSN-номер і просто інформація про дитину і про сім'ю, з ким вона тут знаходиться. Руська. На пошту пізніше нам надіслали лист із запрошенням. В цій школі, мені здається, більше 150 учнів. Величезна школа, в ній виділили аж 3 поверхи для українських дітей. Треш. Та чи треш, класно. Ну так. Да, лестниця класна. Міу-міу. В школі в цій є 3 основних напрямки: це нідерландська мова, англійська мова і українська. І сюди ще в поняття української мови сюди входить і математика, і уроки креативу, в якому вони там заповнюють якісь свої спеціальні щоденнички, малюють, арт-терапія і так далі. Мене вразило, як виглядає школа. Вона така красива. Так, коли ми з... Що це таке? Малюски, малюски, малюски. На камеру скажи халло. Нас ти його взяв. Халло, я бачу,
Я ваш подписчик. Ще тут цікаво, якщо у дітей є свої онлайн-уроки в українських школах, то вони не можуть відсидітися вдома, сказати: «Сорян, в мене свої уроки». Потрібно обов'язково приходити до школи. Якщо два дня не буду приходити в школу і не буде поважної причини, то мене визивають в Хімінту, да, лікудодом? То мене визивають в Хімінту. І маму штрафують на 2000 євро. І потім ти не будеш просити. Тихо! Це в кращому випадку. А якщо ти пропускаєш більше, або більшу половину всіх уроків? А якщо я пропускаю більше, то... Не будеш братан. Просто маму лишають батьківських прав, ви розумієте? Ну, типа... Да, тут дуже серйозна система. Це що, я буду ходити кожен день в школу? Прийдеться, Руслана, прийдеться. Я просто в шокі. Записатися в цю школу. Записатися в цю школу можна дуже просто. Я залишаю вам бокс з інформацією, кому це актуально. Пишіть, телефонуйте, вони приймають абсолютно всіх. Дякую, що ви мені допомагаєте робити це відео. До наступних зустрічей. Па-па. Па-па.